Доброго дня, мене звати Щебетун Іван, і я директор будівельної компанії «Будинтайм». Наша компанія працює з 2008 року. За цей період ми завершили близько 110 об'єктів нерухомості. Основною спеціалізацією нашої компанії є ведення об'єктів нерухомості під ключ. Від пошуку участків або прийому квартири будівника до декорування готового об'єкту. Під час робіт використовуються тільки сертифіковані та екологічно чисті матеріали, а за вашим об'єктом кожного дня наглядає прораб з великим досвідом роботи в цій галузі. Додатково ми пропонуємо своїм клієнтам відеонагляд за об'єктом нерухомості, в якому ми робимо ремонт, з будь-якої точки планети, а також онлайн-звітність по закуплених матеріалах та виконаних роботах. Компанія «Будинтайм» дає до 3 років гарантії на всі свої виконані роботи. А основною нашою перевагою є те, що ми беремо оплату за виконані роботи вже після того, як вони зроблені. Аванси на роботи ми не беремо. Наша компанія бере відповідальність за кінечний результат. З компанією «Сімкупон» ми співпрацюємо 2 місяці і за цей час вже отримали близько 30 заяв, що є хорошим результатом. Саме з цією компанією співпрацюємо, тому що вони, як і ми, відповідають за кінцевий результат.